Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 вольт. І сьогодні ми хочемо поговорити про ще одне питання, яке часто задають нам наші покупці. У нас було попереднє відео про те, як працює кондуктометр, чим відрізняються між собою кондуктометричні комірки. Нас часто запитують, як правильно вимірювати низьку електропровідність, дистильовану воду, воду після осмосу тощо. Ми хочемо поговорити про це дещо докладніше. Основна проблема полягає в тому, що якщо електропровідність низька, це означає, що електричний опір високий. В будь-якого кондуктометра є певний діапазон електричних опорів, який він вимірює найточніше. Відповідно, якщо ви потрапили в цей діапазон і правильно прокалібрували прилад, то ви правильно і виміряєте електропровідність. Якщо ви знаходитесь на межах цього діапазону, похибка значно зростає. Бюджетні кондуктометри зазвичай мають цей діапазон налаштований на досить солоні розчини, природня вода, вода з-під крану, вода з озера, а значно більш високі опори вони вимірюють з великою похибкою. Частково цього можна уникнути заміною кондуктометричної комірки. Ми раніше обговорювали, що таке стала комірки. Чим стала комірки менша, тим меншим буде фактичний опір, який вимірює кондуктометр на одному і тому самому розчині. Відповідно, для розчинів з низькою електропровідністю і високим опором потрібна комірка з маленькою сталею. Стандартні комірки, якими комплектується більшість кондуктометрів, мають сталу близько 1 оберненого сантиметра, от комірка одиничка. Для вимірювання низьких електропровідностей краще замінити комірку на комірку з константою 0,1. Але це не єдине, що потрібно зробити для збільшення точності вимірів. Вам потрібен хороший стандарт. Справа в тому, що стандарти низької електропровідності, от, наприклад, 84 мікросіменса на сантиметр, буває ще 147, вони зберігаються недовго, і при зберіганні на повітрі, особливо якщо ви їх нещільно закрили, в них розчиняється перш за все вуглекислий газ, і їхня електропровідність потихеньку пливе з часом. До речі, далі в практикумі ми спробуємо порівняти стандарт, в якого не вийшов термін зберігання, зі стандартом, в якого вийшов термін зберігання. Ми відкриємо його прямо на відео. А зараз ми проведемо спеціальний експеримент. У нас є якісний стандарт 84 мікросіменса на сантиметр, за яким ми, власне, щойно прокалібрували прилад. У нас є аналогічний стандарт, але з терміном придатності, що минув. Він був відкритий, ним користувалися в лабораторії, він контактував з повітрям. І стандарт з цієї ж партії, також з терміном придатності, що вже минув, але закритий, зберігався в оригінальній тарі. Ми його відкриємо прямо зараз. Давайте зробимо порівняння. Отже, ось стандарт, в якого термін придатності не минув, недавно відкритий, ось він новитий, щойно ми по ньому калібрували прилад. Тепер беремо стандарт, яким довго користувалися. Наливаємо його у чистий стакан і дивимось, що прилад продемонструє. – 89 мікросіменсів проти 84. Тобто на 5% збільшилася електропровідність за час його контактування з повітрям і використання. Зверніть увагу, що електропровідність збільшилась настільки, навіть при зберіганні його у спеціальній банці, яка виключає потрапляння вилитого стандарту назад та мінімізує його контакт з оточуючим середовищем. Все одно цього виявилось достатньо для того, щоб цифра стала вже невірною. А тепер відкриваємо стандарт з цієї ж партії, який не був відкритий ніколи. Занурюємо комірку. – 85,3. Тобто свіжий стандарт 84 рівно, прострочений стандарт дещо збільшилось до 85. Прострочений стандарт, яким вже користувалися і який вже контактував з повітрям, 89, майже 90.
Тому ще раз наголошуємо, що для максимально точного вимірювання низьких електропровідностей користуйтеся якісними стандартами, термін придатності яких ще не минув. Не економте на стандартах, інакше ваші результати вимірювання будуть неточними. Отже, коротке резюме. Що вам потрібно для правильного вимірювання низької електропровідності? По-перше, хороший кондуктометр з якісною електронікою. Бажано, щоб він штатно підтримував кондуктометричні комірки з меншою ставлею, ніж 1. По-друге, власна кондуктометрична комірка з низькою ставлею. Це значно підвищить точність вимірювання, оскільки зменшить вимірюваний кондуктометром опір до робочого діапазону кондуктометра. І по-третє, правильний точний калібрувальний стандарт. Якщо ви відкалібруєте за середніми електропровідностями, цього недостатньо для точного вимірювання низьких електропровідностей. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь питання, ви завжди можете задати їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою, або залишити в коментарях до цього відео. Якщо вам подобається і ви хочете, щоб подібні відео виходили на каналі частіше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.